Аминовый Дим. Вау, я, мабуть, сплю. Та-да! Ти знайшов собі справжній дім. Тут тобі буде безпечно й тепло. Що скажеш, Бекете? Моє життя – справжня казка. Це Ларі, мій колишній. Ой-ой. Та ти знущаєшся! Або він, або я! Здається, в мене алергія на того кота. Алергія на кота? Ну що ж, тебе чекають неприємності. Вечеря готова. Це що, такий прикол? Уперед! От нащо мене так розгодували? Ти використав своє останнє життя. Але 9 життів – це так мало! У нас є програма для особливих випадків. У тебе буде 9 нових життів у вигляді різних тварин. О! Це що за жарти? Може, поганяємо м'яча? Це з якого переляку? Мабуть, тому що ти пес? Я тону! Не можу дихати! Я дихаю? Отже, я риба! Конячу потроху! Все ясно. Красунчик! Ні, ну правда! Дуже скоро я стану наймогутнішою людиною в усьому світі! Це було боляче. Тверда вода. Сюрприз! Нарешті я зрозумів. Я не пуп землі. Сам у шоці. Все буде круто. Карле, неси попкорн.